День добрий усім, хто зараз нас дивиться. Це програма «У центрі уваги». Уже котрий день і навіть тиждень у центрі уваги усієї країни події, що відбуваються на сході держави. Попри оголошену антитерористичну операцію, сепаратисти, на жаль, не здають своїх позицій. Сьогодні озброєні люди захопили Донецьку міську раду. Що далі? Про це ми розпитаємо у гостей студії. Вітайте, Юрій Гаврилечко, експерт громадської організації Фонд суспільної безпеки. Вітаю вас, пане Юрію. Та Руслан Бортнік, директор Українського інституту аналізу та менеджменту політики. Вітаю вас, Руслан. Добрий день. Глядачам нагадаю, що, як завжди, ми будемо чекати і вашої активності. Свої запитання можете ставити за телефоном прямого ефіру, номер якого 223-09-71. Перше запитання у мене, пане Юрію, до вас. Дивіться. Українці можуть сьогодні почуватися у безпеці? Я маю на увазі не лише тих мешканців нашої держави, які живуть на Сході, а усієї країни. Не можуть. І не лише українці. Зараз взагалі безпечних місць у світі немає. І Україна не виключення. Тобто десь зовнішні і внутрішні чинники призводять до того, що рівень безпеки знижується дуже сильно. Десь не так, але тим не менш. Зараз у безпеці собі ніхто не може почувати взагалі. Але, в принципі, Руслане, дивіться, от нам, киянам, так, всі події, які відбуваються на Сході, ми їх дуже болісно переживаємо, але водночас експерти кажуть, що Путін не зупиниться на Донбасі і йтиме далі, намагатиметься йти далі. От сьогодні нам треба вживати в Києві якихось заходів для оборони своєї території? Безумовно, мені здається, що ми маємо запозичити принципи американської держави, американських громадян, які в питаннях безпеки передусім покладаються на себе. Тому я тут, наприклад, виступаю за надання дозволу громадянам на придбання короткоствольної вогнепальної зброї. І громадяни, в принципі, мають думати про свою безпеку, вони мають думати, як вони пересуваються, вони мають знати, де знаходяться бомбосховища, вони мають знати, які техногенні небезпечні об'єкти в них навколо знаходяться. Вони обов'язково, кожен зараз киян для себе, я це вже для себе зробив, має для себе виробити кілька інструкцій, АБВД, ГД, що він буде робити в випадку якихось кризових ситуацій. Військового нападу, техногенної катастрофи, катастрофи, стихійного лиха. Це кожен чоловік дорослий і жінка доросла, кожен, хто має родину, має про це подумати обов'язково. Але це не породить паніку серед населення? Бо ми всі пам'ятаємо там 20 лютого, коли тут на Майдані відбувалися такі дуже значимі події, які увійшли в історію, я думаю, на багато років України історії. І тоді реально в Києві була паніка. Черги на заправках, чи такими діями ми не створимо паніку? Знаєте, паніка породжується від того, що люди не знають, що робити. Вони не усвідомлюють, не знають, що робити. Якщо людина знає, що робити, вона прогнозує певні варіанти розвитку подій, хоча в голові в себе, то вона поводиться логічно. І кількість жертв, і ситуація соціальна не усугубляється, і кількість жертв значно менше в таких критичних ситуаціях. Юрію, наші громадяни, от за вашими оцінками, українці – можна сказати, що ми знаємо, що робити, і будемо поводитись ось так логічно? Ну, скажімо так. Майдан довів, що Україна абсолютно спокійно кілька місяців обходилася без міліції. І порядок в себе в містах підтримували загони самооборони, які збиралися з громадян, які захищали себе. Міліція не працювала фактично 3 місяці, як вона мала це робити. Що сталося? Ні, нічого. Ми десь побачили там збільшення рівень там чи крадіжок, чи вбивств. Ні, не побачили. Тобто самоорганізація в даному випадку спрацювала. Але знову таки є самоорганізація на рівні того, щоб захистити себе від якогось крадія чи злодія, і захистити свою родину від іноземної держави, яка вторгнеться в твою державу із збройними військами. Це різні речі. І з одного боку, я погоджую з Оксаною, що так, це треба робити, але на рівні уряду, на рівні Верховної Ради треба звертатися, принаймні зараз, вже вчора це мала зробити, про допомогу до міжнародної спільноти і проводити на Сході поліцейську операцію проти терористів з залученням поліцейських сил ООН. Україна має вже добиватися скликання Генеральної асамблеї, що вона отримала мандат на проведення саме такої операції. Щоб не лише власними силами це робити. Бо коли, знов-таки, українська лека, що там якісь зелені чоловічки, це хто? Любі друзі екс-мера Києва? Чи хто? Проти кого? Якщо є антитерористична операція, мають бути визначені терористи. Хто це є? Чомусь їх немає. От операція йде,
терористів немає. Нема. Це якась маячня. Ну, дивіться, сьогодні, власне, пан Гімун заявив, що введення миротворчих військ на територію України неможливе без рішення Радбезу. Як ви оцінюєте шанси того, що таке рішення може бути ухвалене? Можливо. Можливо, тому що подолати вето Ради безпеки може Генеральна асамблея. І Україна, ну, таки, може добиватися скликання Генеральної асамблеї ООН. Яким чином? Тому що сьогодні там міжнародні, багато міжнародних експертів говорить про те, що якщо ми не покажемо, що ми самі себе захищаємо, що українська влада бореться із військовою агресією, то світ нам не допоможе. Яким чином нам? Знаєте, я взагалом не вірю в ефективність міжнародного втручання в Україну. Я вважаю, що Україна має оборонятися своїми силами, вона має оборонятися шляхом знаходження передусім суспільного консенсусу. Тому що, що б ми не говорили, як би ми не розуміли, дійсно факт є втручання зовнішнього, він очевидний, але разом з тим це втручання втягнуто вже велика кількість цивільних громадян, жінок, дітей, яких також видно, що не приймають участь в цих процесах. І цих людей, їх треба відмежувати. Треба відмежувати людей, які працюють, намагаються досягнути своїх політичних цілей в правовому полі України. Тобто хочуть референдуму, хочуть децентралізації, там прав на російську мову чи ще чого завгодно. І тих людей, які намагаються відмежувати, провести сепаратичні дії, їх треба відмежувати. І з тими людьми, які намагаються чогось досягнути в рамках правового поля, потрібно провести переговори. І я боюсь, я дуже маю велику осторогу, що якщо антитерористична операція вступить в якусь військову силу, і там будуть дійсно перші жертви, ми не зможемо зупинити цей маховик агресії взаємної. Тобто я боюсь, що насправді цілі зовнішніх наших партнерів в лапках, вони не полягають відмежування якихось регіонів. Ці цілі є повалені влади української загалом. І тому я не думаю, що цей процес може зупинитися на сході чи на півдні. Дивіться, Руслане, ви нещодавно були у нас в гостях у програмі «Столиця», і там теж говорили про розмежування. Але розтлумачте, як зробити це розмежування? Дуже насправді просто. Я постійно пропоную цей рецепт. Не потрібно створювати якихось комісій, не потрібно давати якісь доручення уряду. Потрібно вже зараз, я б на місці влади української, вніс би до парламенту кілька законів. Передусім, один з них – це про децентралізацію влади. Конкретний закон з конкретно виписаними нормами, які повноваження передаються на місця, передусім фінансово-економічні. І цей закон одразу ж прийнятий, є більшість. Друге питання – це вирішення питання російської мови. Надання їй регіонального, офіційного якогось статусу, який би задовільнив би хоча б частину з цих опонентів, які є на сході. І також одразу його прийняти. Тобто вжити абсолютно конкретних послідовних дій. Якщо будуть створити якісь комісії, даватися доручення уряду, розглядатися якісь програми, це ніхто не вірить уже. Зараз потрібні конкретні кроки. Да, вони болючі. Да, їх можуть не сприйняти частина людей на сході і в центрі, і Майдан частково їх може не сприйняти. Але ради цілісності України, мені здається, що ми маємо трошки йти один одному на зустріч. Але мені здається, що це спрацювало б, якби за колотниками було населення, бо відомо, що працюють здебільшого там російські диверсанти. Так, дуже показовим була ситуація в Краматорську, де під час захоплення підтримати на цю акцію підтримки вийшло десь там 1 чи 2 тисячі людей. Це при тому, що населення Краматорська, якщо не помиляюся, 160 тисяч, навіть трошки більше. Ось пане Юрію, чи можливо сьогодні запровадження, от скажімо, таких ініціатив, про які говорив Руслан, чи можуть вони бути дієвими? Ну, по-перше, можуть. А по-друге, нам замість того, щоб робити такі дуже цікаві кроки і перейменовувати міліцію у поліцію, угу, як запропонував новий очільник, один з очільників уряду, треба відновлювати міліцію. То міліція – це загони самооборони на місцях. Це люди, які забезпечують порядок в себе поряд. І якби в тих самих шахтарів були ось такі сахі, народні дружини, то вони б зараз зіткнулися з величезною проблемою. А? Що робити? Відстоювати власні інтереси, чи йти на бок сепаратистів, чи підтримувати порядок. Це з одного боку. А з іншого, неможливо виключати і економіку від цього. Десь 2 тижні тому шановний прем'єр мені сказав, що якщо гроші, які зараз закладені в бюджет, на підтримку вугільної галузі, і йдуть до кишень олігархів, роздати шахтарям, це буде по 80 тисяч гривень на кожного. Я це вже не перший раз повторюю. Шановні, ви сказали А, скажіть Б. Роздайте ці гроші людям. Це по 6,5 тисяч на кожного шахтаря. Якби завтра, чи через тиждень, через там пенсійний фонд, та, чи центр зайнятості, які зараз ліквідовані, та, ці гроші шахтарям будуть видані, то рівень підтримки чинного уряду і його економічної політики на Донбасі буде шалений.
Ну, власне, всі говорять про те, що дуже дієвий спосіб побороти сепаратизм – це зробити так, щоб люди мали добробут, і тоді жодних це проявів. Це зняти принципове побоювання людей, що далі буде гірше. Бо більшість так званих сепаратистів – це люди, які бояться, що, по-перше, далі ситуація погіршиться. І вбачають там в іноземних силах гарантії безпеки і гарантії продовження того, що в них нічого не зміниться. Такі гарантії їм не дає чинний уряд, навпаки, каже, що далі буде гірше. І вони вже бачать, як це гірше. Ну, але уряд чесно попереджає всіх українців, не лише Донбасу, що буде гірше якийсь принаймні час. Ну, не можна ж робити виключення? Але в центрі на заході України уряд цей загалом підтримують, а на сході України цей уряд не підтримують, давайте чесно казати. І насправді відновити ефективність діяльності правоохоронних органів дуже легко. Потрібно ввести одне питання – питання виборності керівників місцевої міліції. І тепер цього керівника, якщо він буде вибраний людьми, його не можна буде так просто захопити і повалити, тому що він не представник не тільки центральної влади, він обраний людьми, і ці люди зайдуть за нього. І це потрібно буде домовлятися з громадою, а не з Києвом. Да, і це дуже зніме багато питань. Але чомусь ці реформи поки що не проходять? Я одну ремарку, вона дуже емоційна, але ви сказали, що на Сході нинішню владу не підтримують. Ну, вибачте, ми кілька років жили із владою, яку не підтримував Захід України. Ну, це ж не означало, що західнякам теж треба було виходити і оголошувати народні республіки. Так? Ми чекали. Суспільство знаходиться в такому проактивному стані, яке дуже радикалізованому. І якщо раніше ці потенційна підтримка виявлялася в якихось рішеннях місцевих рад, в маніфестаціях, забастовках, ще чогось, зараз вона виявляється таким чином. Якщо ми подивимося на обличчя протесту цього на Сході зараз, я два дні займаюся тим, що я дивлюся на ці обличчя і з людьми спілкуюся. У мене багато людей, хто зараз на Сході, є ті, що на барикадах, я з ними спілкуюся. То це в основному люди, які соціально не облаштовані, дійсно. Це люди безробітні, це люди, які малоімущі українською мовою. Але ними керують люди, яких я називаю прокаріоти, люди з вищою освітою, гарно освічені, але люди також безробітні. Але за своїм рівнем економічним вони нижче межі бідності. Але безробітні і малозабезпечені, такими їх зробила їхня влада, влада, яку вони підтримували. Такими їх робили 20 років українська держава, і тому зараз вони виявляють цей протест часто в таких нецивілізованих нормах. Українська держава зараз має їм щось запропонувати. Не залякувати безсмислено, тому що будуть опиратися на зовнішні сили. Ми бачимо, що партія регіону розвалилася, і це одна, на мою думку, це головна причина, чому зараз протести на Сході. Це те, що ці протести, ці люди не представлені політично. Вони не довіряють абсолютно партії регіонів, рейтинг якої 6% з останнім столичним опитуванням. І так виявляється, що часто, що їхні думки транслюються іноземною державою. І це є корені сепаратизму. Так не має бути. Українська держава має транслювати думки українських громадян. Я хочу звернутися до наших глядачів. Будь ласка, ми чекаємо ваших дзвінків. Я ще раз нагадаю телефон, за яким варто ставити свої запитання, висловлювати свої думки. 223-09-71. Будь ласка, ми чекаємо, що ви також будете долучатися. Повертаючись до загонів самооборони. Миколаївська область, у Миколаївській області народні дружинники вже починають облаштовувати блокпости на в'їзді до Миколаєва, аби не пропустити сепаратистів. Це ж хороша ініціатива, і це вже другий випадок, коли миколаївці, власне, не дали б, тому що була там спроба захопити обласну державну адміністрацію, але народна самооборона відбила. Чи поки що це є отим стримуючим фактором, що у Миколаївській області поки спокійно? З одного боку так, а з іншого слід зауважити дуже просту річ, що після, так мовити, перемоги Майдану, що почалося? Нова влада, використовуючи старі репресивні системи, почала вбивати активістів правого сектору, які допоміг їй прийти до влади. Шановні, перед будь-якою самообороною, яка зараз захищає себе від будь-яких сепаратистів, теж така загроза є. Чому вона не знімається? Це вже, скажімо, не запитання, це вже дуже проста річ, що в Україні відбувся державний заколот. Це не революція, тому що зміни суспільно-політичної формації немає. Змінилася одна політична верхівка на іншу. І нова політична верхівка почала використовувати всі механізми попередньої. Зазвичай, в політичній теорії, це ознаки саме заколоту. Це не добре і не погано, це є реальність. Але ніякий заколот ніколи в житті не пропонував країні чогось нового.
Да? Каже, що уряд там каже, що далі буде гірше. Шановні, якщо у вас немає грошей в бюджеті, і ви кажете, що їх немає через те, що, по-перше, щось десь вкрали і використовували там не за цільовим призначенням, то того, щоб гроші там з'явилися, да, треба не підвищувати податки, а перестати красти, да, і зробити все, щоб повернути ці гроші, да, до бюджету і припинити можливості використання саме нецільового коштів. Це робиться? Ні, цього не робиться. Перестати красти, знаєте, нікого за руку не ловили, тому дайте таких. Але насправді ситуація з блокпостами, на мою думку, показує те, що проєкт, що не діє Національна гвардія, це її функції. А де Національна гвардія, яка створена, яка має відповідні повноваження? От давайте ми зараз поговоримо про Національну гвардію, але є у нас дзвінок від глядача, давайте його слухати. Алло, день добрий вам, говоріть, будь ласка. Здоровенькі були. Я звертаюся, я з Васильківщини, звуть мене Петя. Я звертаюся до вас. Ну, скажем, паралельно з вашим предложенням по поводу передачі власті на регіони, всевозможно. Якщо ви говорите це з екрана телевізора, чи є у вас можливість, скажем, сказати це як можна сильніше в Верховній Раді, щоб це діло було зроблене? Бо тому що я думаю так, як проста людина. Олігархи фінансують от той всей безпреділ, що робиться отам в регіонах, все однозначно. Ну ви сказали, що треба там от 6 тисяч, якби роздали шахтарям, це була допомога. Безумовно. Ну якщо почитати, що по прилюдненим спискам Тігіпка, що він у його дохід 230 злишень чи 220 мільйонів за рік, то поділивши, це виходить до 20 мільйонів за один місяць. Тобто одна людина може наробити такого шороху, профінансувавши той безпреділ, що робиться там на Востокі. Mm-hmm. То невжелі цього верху, там в Верховній Раді, не розуміють цього, що оце все призводить? Дякуємо, дякуємо, Петре, ми вас зрозуміли. Mm-hmm. Коментуйте, будь ласка, і будемо йти на рекламу. Дуже спробую коротко. Насправді я постійно про це кажу різним депутатам, представникам політичних сил, але вони тримаються от за цю консервативну стару ще радянську ідею централізації і не можуть зважитися на такий крок. Можливо, ці події вже їх підштовхнуть до цього кроку. А що стосується доходів політики, наших, то треба розуміти, думаю, що десь осіб 300 депутатів мають такі доходи. І я думаю, що більше половини кандидатів народні депутати, але далеко не всі навіть наважуються показати їх. Якщо політика насправді показує, що у нього великі доходи, то це не зовсім погано, тому що це означає, що швидше за все він заплатив податки з них. Це погоджуюсь, але щодо підтримки сепаратистів, коли держава надає можливість заробити чи надає допомогу, це для Сходу сигнал, що про них не забули, про них дбають. І рівень саме довіри до держави в цьому випадку зростає. І ніякі інші гроші з інших джерел цього зробити не зможуть. Тому що потрібно оцінювати психологію тих людей, хто там живе. Для них ці гроші від держави – це ознака того, що про них піклуються. І саме це буде знижувати оцей градус сепаратизму там. Але це не, просто... не може бути розцінено, як просто купили прихильність. З експозиції пересічного громадянина. Яка різниця? В цьому світі так. Тому що будь-яка соціальна допомога – це купівля прихильності малозабезпечених на виборах. Але в даному випадку… Вона така відверта. А чому? В даному випадку або ти купуєш прихильність олігархів і через бюджет розподіляєш гроші на їх користь, або ти купуєш прихильність людей і розподіляєш гроші на їх користь. В одному випадку люди дивляться, що їх обікрали, а в іншому, що їм щось дали. Це дві великі різниці. Дякую. Ми повернемося до нашої розмови за кілька хвилин. Нагадаю глядачам, що ви зможете до нас доєднатися. Зробити це можна за телефоном 223-09-71. Залишайтеся з телеканалом «Київ». Отже, ми продовжуємо нашу програму «У центрі уваги». Нагадаю, сьогодні говоримо про політичну ситуацію в країні, зокрема на Сході і на півдні нашої країни. До півдня зараз перейдемо. Говоримо із Юрієм Гаврилечком, експертом громадської організації «Фонд суспільної безпеки», та Русланом Бортніком, директором Українського інституту аналізу та менеджменту політики. Ви можете ставити свої запитання, робити це необхідно за телефоном прямого ефіру, номер якого 223-09-71. Отже, шановні гості, все-таки зі Сходу трішки
давайте на південь, Одеська область, Миколаївська область. Деякі експерти, зокрема і в цій студії, висловлюють припущення, висловлювали припущення, зокрема в моїх ефірах, що Путіну, власне, Донбас не потрібен. Путіну потрібна Миколаївська і Донецька область. Миколаївська, зрозуміло, щоб забезпечувати Крим, а Одеська, тому що... Ну, щоб у нас не було виходу вже зовсім до моря. Як, чи погоджуєтесь ви із такими думками? Ну, скажімо, це ні. Тому що те, що зараз ми бачимо, свідчить про необхідність не для Путіна, а для Росії маленької побідоносної війни. І які окремо області чи щось інше, ну, це лише частини. Або все, або нічого. Або нічого. А? Тому що якщо брати щось, а далі потім має це розвивати і так далі. Зараз потрібно продемонструвати, на мою думку, що це є, знову-таки, збирач їх земель з одного боку, а з іншого – захисник певної території. Це з одного боку. З іншого, з точки зору економіки, ми можемо подивитися трохи в історію. А? Коли в Росії був дефолт? 2008 року, 98-го, можемо подивитися, що відбувалося тоді з точки зору політичних подій. Як відволікалася увага від економічних проблем? Ми зараз продовжимо розвивати цю тему, але підказує мені режисер, що є дзвінок із Кривого Рогу. Алло, вітаємо вас. Добрий день. Добрий. Я, може бути, зараз немножко не в тему задам вопрос, потому что перед этим были вопросы перед рекламой, которые я хочу вот такой вопрос задать. Про информацию на Востоке. Мы когда вот слушаем, я вот пятый месяц, слезы с глаз не высыхают, смотря на все, что творится в этом. Сейчас, получается, власть, новая власть наступает на старые грабли. Да, я это уже слышала. Но я хочу вот что сказать. Или, почему их что? Все боятся Путина, все боятся этих 300 человек-экстремистов на Востоке, которые перевернули весь Юго-Восток. Никто не едет туда с информацией, если там отключены все, как нам передают, что там нет информации никакой. Там отключены украинские каналы. Почему такая пассивная власть? И никто не может поехать туда нести правду, что здесь нет донбасцев, нет фашистов, никто никого не ненавидит. Я русскоязычный человек, я живу здесь 32 года, никто меня никогда не попрекнул русским языком. Дякуємо вам, дуже приємно отримувати зі сходу такі дзвінки. Слушайте, нічого удивительного, як я вже сказав, у нас произошел государственный переворот. Тобто, остались всі структури предыдущей власті, які действовали так, як вони действують. Тобто, найкращим можливим із доступних для них способів. І вони ніяким образом чудесним або там сверхчудесним не зможуть действовать иначе. Вопрос, чому нова власть действует вот так вот? Так она действует точно так же, как и старая, потому что ничего не изменилось. Вообще ничего. На местах остались все те же самые сотрудники, та же самая элита, те же самые правоохранительные органы. Они и в Киеве остались точно такими же. Но с какой стати они будут менять свои действия из-за того, что что-то произошло? Слушайте, но люди, которые 10-20 лет делали одно и то же, они внезапно, по мановению волшебной палочки, делать что-то другое не будут. И верить в то, что такие изменения возможны, ну, то все равно, что верить в чудо, да, или в какую-то там, реализацию фантастики. Это просто глупо. Чому тоді не беруть ініціативу у свої руки? От пам'ятаєте, ми з вами обговорювали те опитування, згідно з яким 77% мешканців Донецька не підтримують сепаратистів. Чому не протидіють? В Донецьку не живуть бідні люди. Донецьк дуже розвинуте місто. Головна все-таки вимога тих людей, які знаходяться в Донецьку, це не є від'єднання від України. Головна вимога – це проведення референдуму. Тобто, і головна вимога цього референдуму – це російська мова, і це автономія, це децентралізація влади. Є, звичайно, там і групи, які підтримують відверто сепаратистські тенденції, але ми вже там так само спостерігаємо розслоєння цих груп. Ми сьогодні знаємо, що захопили Донецьку міську раду, але її захопила група, яка якби не мала дозволу на це від Донецької республіки. Тобто це те саме відбувається, що ми спостерігали на Майдані, розслоєння протесту. Те саме ми сьогодні спостерігали в Одесі. Коли
проголошена Донецька Одеська Народна Республіка якоюсь групою, яка взагалі не представлена на антимайдані Донецькою. Тобто, і це ми будемо постійно спостерігати, це розслоєння. Насправді влада в Україні вона намагається щось зробити, але вона не встигає, як і попередня влада. Вона постійно пропонує якийсь компроміс, який був компромісом лише на позавчора, тобто, а не на сьогодні. Чому вона не встигає? Тут є об'єктивний фактор. Об'єктивний фактор – це інерція Майдану. Все-таки радикальні групи Майдану продовжують тиснути на владу і не дозволяють їй запропонувати ефективний, реальний компроміс. От як тільки влада стане, вона посилиться, і вона стане більш незалежною від Майдану і радикальних груп, вона зможе врегулювати цю ситуацію і знайти цей компроміс. Про які терміни тут може йти? Складно тут про терміни. Питання стоїть, чи взагалі вона буде спроможна, чи вона встигне це зробити. Насправді, я думаю, що нам відпущено термін не більше місяця. Якщо ми на протягом місяця не вчинимо якихось ефективних дій, наша країна опиниться реально під загрозою дезінтеграції або іноземної окупації. Дуже коротко слухаємо останнє на сьогодні запитання і коротко відповідаємо, тому що менше 3 хвилин. Алло? Алло, добрий день. Добрий. Вот в моей жизни так сложилось, что я родилась в Донбассе, и в 90-е годы, вот когда случилась наша независимость, тоже проживала там. Вот молодой человек предложил раздать по 6,5 тысяч долларов каждому в Донбассе, чтобы он потратил их по своему усмотрению. Значит, такие попытки в 90-е годы были, только тогда предлагали раздать по 20 тысяч, чтобы каждый смог организовать свое дело. Закончилось все тем, что на шахту, которая вот была рядом с нами, пригнали огромные трактора, просто огромные, как вагоны. И они разрушали всю верхнюю инфраструктуру, ту, которую обещали там. Это вышитый шахтный транспорт, это... Будь ласка, трошки коротше, бо немає часу. Короче говоря, свои дела так и не дали нам начать. Вместе с тем в городе был завод по производству теплиц, который работал на Советский Союз. І радіорелійний завод, який працював на обороні. Я дуже перепрошую, що вимушена вас перебити, але в принципі ми зрозуміли. От коментуйте дуже коротко, 2 хвилини, будь ласка. Ну, по-перше, по 6,5 тисяч гривень. Во-вторых, як тоді обіцяли і не дали, так і зараз сказали, нічого не роблять. И, собственно говоря, уничтожение инфраструктуры, оно шло все 23 года. Это не зависело от того, кто был при власти, там, что обещалось и что делало. Потому что на самом деле эти деньги не для того, чтобы начать свой бизнес, а для того, чтобы сказать шахтеру: дорогой товарищ, ты сейчас получаешь эти деньги, ты можешь завтра не идти в шахту, а государство, используя свои возможности, либо обеспечить тебя работой, либо построить новую шахту, и ты будешь дальше иметь работу. Все. Руслане, 20 секунд. Максимально коротко. Україні потрібні реформи соціально-економічні, щоб люди на Сході, на Заході всюди побачили, що країна міняється, чого немає. Україні потрібно реальний державний компроміс, не політичний, без огляду на політичні партії. І третє, Україні не потрібно чіпати дратівних питань. Церква, релігія, мова. Просто не чіпати їх, тоді ми будемо процвітати. Зрозуміло. Дуже дякую вам за цікаву розмову. З глядачами не прощаюся. Побачимось о 18:00. Чекайте на чергових гостей у програмі «У центрі увага».